Любі мої друзі, дітки, у цей Богом даний час мені дуже є приємно бути на зібранні у нас. Дуже добре, коли поруч з нами тато і мама є. Правда, дітки, бо без них нам не прожить життя своє. Просто важко уявити, як жилося б без батьків. Ми вже звикли, що нас люблять, і ми також любимо їх. Радіють, що ми у них народились, приносять в ті молитви нас. Вручають Богу в нашій долі, благословляють повсякчас. За нас моляться постійно, просять Бога берегти, дбають, щоб усе ми мали, щоб не знали ми біди. А ми тихенько виростаємо і забуваємо не раз, що нам потрібно, як Бог каже, бути слухняними всякчас. Та тільки нам буває важко слухатись батьків своїх. Вередуємо і навіть просимо послуху від них. Та знаємо, діти, що є у світі багато діточок-сиріт, що без тата і без мами проживаються на землі. Їм буває дуже важко, багато плачуть через те, що їм не вистачає рідних, тих любові й доброти. Тому, мої любі дітки, якщо Бог батьків нам дав, дорожімо ними дуже, щоб ніхто з нас не страждав, бо за непослух є розплата справедлива і проста. Хто не слуха маму й тата, не війде той в небеса. Ну, хто з нас не бажає жити вічно в небесах? Всі бажають, тож робімо все залежне, що від нас. Будьмо ми слухняні всюди, і у школі, і в садку. Вчимось гарно, будьмо чемні і любімо всіх навкруг, щоб за нас раділи близькі і бабусі, і дідусі. Хай побачать навкруг люди християнських діток всіх. Ну, а Бог не забариться нам благословіння дати. Будем жити і радіти, і завжди Бога прославляти. Амінь.